Вітаю на моєму каналі. Так як мені подобається працювати з двигунами внутрішнього згорання, подобається експериментувати з литтям металів та ще й знайшов ось таку 3D-модель двигуна. В цьому відео будемо перетворювати ось ці 3D-моделі в деталі з алюмінію. Відразу скажу, що цей двигун – це заготовка під якийсь майбутній проект. Це не для трактора Т-150. До речі, пропонуйте в коментарях, куди можна буде встановити цей двигун. Після того, як знайшов цю модель, видалив зайві деталі і залишив тільки 5 основних його частин, які ви зараз бачите на екрані. Трохи допрацював їх, додав припуски на механічну обробку і закрив майже всі отвори, залишивши тільки центровки для них. Після того, як допрацював 3D-моделі, відправляю це все на 3D-принтер. Друкуватиму, як завжди, ПЛА пластиком, так як він дуже добре підходить для способу лиття за виплавлюваними моделями. Блок двигуна є найбільшою моделлю, його друкування тривало, можна сказати, рівно 20 годин. Всі інші моделі зробив за кадром. Як завжди, допрацював пластикові моделі воском, і тепер можна під'єднувати до них ливникові канали. До речі, цей новий двигун по об'єму буде такий же самий, як і двигун для трактора Т-150. Ливникові канали готові. Формовку покажу тільки ось цих трьох пластикових моделей, так як ці дві моделі є досить прості, і в їх формовці, можна сказати, немає нічого цікавого. З листового металу зробив ось такі опоки, в них і буду формувати пластикові моделі. Перед тим як формувати блок двигуна в опоці, необхідно заповнити весь його внутрішній об'єм формувальною сумішшю і також зробити армування. Після встановлення шпиць для армування продув суміш вуглекислим газом для того, щоб вона затверділа. І тепер можна формувати блок двигуна в опоці. Знову продуваю вуглекислим газом формувальну суміш, для того, щоб вона затверділа. І тепер можна відправляти опоку в муфельну піч. Після витримки при різних температурах, про які я розказував та показував в минулих відео, отримуємо опуку, яка готова для заливки в неї металу.
Ось, до речі, пластик, який з неї витікав. Ну а поки опока холоне до 200 градусів, вмикаю індукційну піч для плавки металу. Плавлю шматки алюмінія від блока двигуна якогось автомобіля. Після того, як відчистив виливку від формувальної суміші та відрізав ливникові канали, отримав ось такий блок двигуна. З литтям все супер, дефектів поки що ніяких не знайшов. З блоком двигуна поки що все. Переходимо до формування наступних пластикових моделей. Це ті моделі, які мені було дуже цікаво зробити методом лиття, так як вони мають досить складну форму через свої внутрішні канали. Про всяк випадок всі канали вирішив армувати тонким сталевим дротом, щоб при випалюванні пластику та заливці металу нічого не зруйнувалося. Щоб ця шпиця була посередині каналу при ущільненні формувальної суміші, буду використовувати ось таку трамбовку. Всі внутрішні канали заповнив формувальною сумішшю. Тепер те ж саме потрібно зробити із головкою двигуна. З внутрішніми каналами все зроблено. Тепер ці дві пластикові моделі можна формувати в опоки.
Після того як пластик витік з опок, охолоджую їх до 200 градусів і можна заливати в них метал. З виливкою головки двигуна все супер, а от з виливкою колектора не все так добре. Помітив, що є ось такі дефекти. Потім зрозумів, що я неправильно зробив ливникову систему. Двох ливникових каналів на краях не вистачило для компенсації усадки металу. Тому знову надрукував колектор, зробив по-іншому ливникову систему і тепер отримав якісну виливку без дефектів. Ну і також покажу заливку ще двох деталей, а саме піддон двигуна та корпус, де буде розподільний вал. Всі виливки готові, перейдемо до їх обробки. А саме зроблю базові площини, від яких в майбутньому буду відштовхуватися для обробки інших площин.
Всі площини готові. Зараз також зроблю отвори, щоб всі ці деталі можна було скріпити між собою.
Ну і ось, зібравши всі деталі, можна поглянути, які будуть габарити цього двигуна. До речі, ось цей отвір впускного колектора є технологічний, в подальшому він буде заглушений відповідною вставкою. Як і казав на початку відео, цей двигун це заготовка на якийсь майбутній проект. По бажанню накидуйте ідей, куди цей двигун можна буде застосувати. Ну а зараз цей двигун відправляється в коробку та на полицю, тому що в даний момент працюю над ось цим проектом трактора Т-150. На цьому моменті, можна сказати, основне відео завершене, а зараз кому цікаво, покажу невелике оновлення в майстерні та що за допомогою нього я зробив. Приїхали до мене ось такі дві невеликі коробки. Думаю, вже зрозуміло, що в них всередині. В першій коробці знаходиться тумба, на яку буде встановлене те, що знаходиться в другій коробці. Тумба зібрана, зараз встановимо на неї саму стрічкову пилу. Ну і ось такий помічник з'явився в мене в майстерні. Це стрічкова пила MS-150. 150 – це максимальний розмір круглої заготовки, яку можна розрізати під кутом 90 градусів. Є ще дві інші моделі MS-180 та MS-250. На ній встановлені швидкозатискні лищата, якими досить зручно та швидко користуватися. Також на пилі встановлена помпа та бак для мастильно-охолоджувальної рідини. Рідина подається до і після зони різу. Швидкість руху пильного полотна регулюється ось під цією кришкою. Можна встановити упор для нарізки однакових по довжині заготовок, і також є ролик, який підтримує звисаючий край заготовки. Повернути пильну раму дуже легко, потрібно відпустити тільки один фіксатор. Діапазон повороту від 0 до 60 градусів. Закінчуємо з характеристиками, заливаю охолоджуючу рідину і пробуємо цей верстат в роботі. Зараз пильне полотно, те що було в комплекті, я зняв. Докупив ще декілька з меншим зубом, щоб можна було працювати з тонким металом. А ось те, що я хочу зробити. Давно мені потрібен ось такий невеликий прес, так як є багато робіт, де треба запресувати, наприклад, вал чи втулку з гарним натягом. І в подібних роботах такий прес буде дуже доречним. Зафіксував профільну трубу і робимо перший різ. З цієї сторони 90 градусів є, а от з цієї не дуже. Це все виправлю з допомогою ось цієї шайби.
Всі деталі для преса готові, зварку зроблю вже за кадром. Ну і ось з'явився в мене в майстерні ще один ось такий помічник. Домкрат встановив на 20 тонн і, не дивлячись, що стінка профільної труби виглядає дуже тонкою, навантаження все витримало без проблем. Ось, до речі, одна з робіт, в якій приймав участь цей прес. Робив реставрацію свердлильного верстата і довелося втулити шків. За цей верстат скажу, що раніше дуже скептично відносився до подібних покупок, але коли спробував, що це таке, навіть і в руки не хочу тепер брати кутову шліфмашину. Цей верстат дуже добре економить час, нерви та здоров'я. Де таке придбати, як завжди залишу посилання та промокод на знижку в описі під цим відео та закріпленому коментарі. На цьому в мене все. До наступних серій.